Під час протестів через підвищення цін на бензин в Ірані загинули близько 200 людей. Акції непокори тривають майже тиждень. Громадян держави, що має одні з найбільших запасів нафти у світі, обурило здорожчання пального чи не вдвічі та квоти на його придбання на тлі складної економічної ситуації. Влада жорстоко придушує виступи і повністю вимкнула інтернет в країні.